тоді я просто був не те, що, скажімо так, шокований, а мабуть, навіть трошечки переляканий. Це зовсім інша категорія людей. От абсолютно інша. Це все люди, які вміють дурити український народ. Чому я сказав, що я не політик. Тому що ходить там, прибрехувати на когось, там лапшу вішати на що я не буду. Саме головне, український народ, я щиро в це вірю, він змінився. От він просто змінився. Ну от уяви собі, я зараз не хочу сказати цифру, які у нас втрати в цій війні, тому що я буду казати зараз про неприємні речі. Про абсолютно неприємні речі. От дивіться, мені доводилося спілкуватися, от 31 рік служби, у мене пройшов, я ніколи там не працював з двигунами, там, із запчастями, якими постійно з людьми. І з мого власного досвіду, що я побачив? Ось десь, мабуть, в 16-й, 17-й, 18-й рік почали приходити молоді офіцери до війська. І тоді я просто був не те, що, скажімо так, шокований, а мабуть, навіть трошечки переляканий. Це зовсім інша категорія людей. От абсолютно інша. Вони майже всі розмовляють англійською мовою. Повальна більшість із них не вживає спиртних напоїв. От принципово. Повальна більшість із них займається спортом. Це круто взагалі. На жаль, я в цьому абсолютно впевнений, що ті хлопці, які в 18-му році пройшли, в 22-му році вони відслужили по 4 роки займали посаду командира роти. Це та посада, яку вбивають вперше. Мені дуже шкода, і я не знаю, навіть щось це може зробити, що їх уже більше немає. Але це просто такі унікальні люди були, які могли б змінити армію до 100%. Звісно, що не зразу. А тепер, якщо спроєктуємося на ту ситуацію, яка є у нас зараз у війську, ось ті проблеми, які виникли. Дивіться, я не хочу агітувати і казати, що Залужний сказав так. Я не займав вже посаду головнокомандуючого досить тривалого часу, але дуже добре знаю армію і дуже добре знаю ті проблеми, які зараз існують. І я знаю, що точно, достеменно мені відомо, що якщо ситуація не погіршиться із людьми, я про це казав президенту. Я кажу, ви можете мене там проклинати мене і сказати, що це Залужного дурна ідея. Але я знаю, що якщо ця країна наша дійде до якогось бар'єру, за яким вже буде загроза існування як держави такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці 18-25 років. Оце абсолютно інші люди. Якщо ми беремо 50-річного дядька, це я вам кажу як людина, яка 10 років проводила. Середньостатистичного ми маємо йому пояснити, чого саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту або обороняти саме цей опорний пункт. У них ментальність зовсім інша. У них ментальність ще пострадянська, що це може хтось зробити інший за них. Так, такі інші знаходяться, але вони швидко пропадають. Їх обоє. То саме ось ця категорія 18-25 років, яку потрібно максимально берегти. Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не залазила нижче 25 років, коли був на посаді головнокомандуючого. Тому що нам потрібна Україна через 20 років і через 30 років. А вона ось вона. Їй зараз 18 років, їй зараз 20 років. І це зовсім інші люди, які просто зроблять, врятують цю країну. І тому, як повертаємося з цієї військової проекції, повертаємося до цивільне життя, я абсолютно впевнений, що і в цивільному житті за вами майбутнє. Ви можете організуватися, ви можете продуктувати якісь ідеї, на які я був принаймні не здатний. Ви не боїтеся, тому що перед вами ціле майбутнє. До речі, я з цього приводу вимушений був навіть і книгу написати, яка
вже сподіваюся, в грудні вийде, і спорив я з одним дідом старим, да? І дід мені це й каже: нащо ти назвав її «Моя війна»? А де ми, українці, де от наша, ми тут разом вже дивися, як книгу писав для молодих людей. Моя війна із власними страхами, із людьми, які завжди будуть перешкоджати тому, що ви до чогось дійшли. І із обставинами, які будуть також намагатися змінити вашу, розвернути вліво чи вправо. Щоб ви не дійшли до того рівня, про який я сказав, що через 15-20 років ви займете своє місце в Кабінеті міністрів України, політичних партіях, в великому бізнесі, все в ваших руках. І, звісно, студентський рух, він цін і дорогий, тому що ви нічим не пов'язані. Окрім одного, те, що ви маєте жити. Ось ваш головний обов'язок. Ви ні в якому разі не маєте зупинятися і казати: окей, мене все влаштовує. Ні. Це ви одразу постарієте, вам одразу буде по 50 років. А ось саме ваша жага жити і жити так, як вам хочеться, як ви це бачите. Ось в цьому ваша сила саме головна. Ви можете використовувати, як хочете. Врешті-решт, як на мою особисту думку, ви і будете це робити. Побачите, нікуди від цього не дінетеся. І свого часу ви скажете всім таким, як я, тому що дуже вам дякуємо. Навіть сильно дякуємо. Навіть готові вам кепку видати. Але йдіть уже будьте. Бо все в ваших руках. Будьте, саме головне. І все. Дуже вам дякую. Нашим студентам, нашому майбутньому. Я хотіла сказати, що я знаю, що у вас... Давайте декілька питань одразу. Я ось бачу дівчинка в зеленому. Ось, так, я бачу молодий чоловік там і хтось третій. Оце чарівна ще одна дівчинка в хусточці українська. Чи є у нас мікрофон? Ми без мікрофону. Гаразд, тоді без мікрофону. Давайте питання. Дуже вам дякую за таку цікаву розмову. Моє питання таке. Sorry, can you introduce yourself? Which university and your name? Звичайно. Я Діана, я з Кембриджського університету. Була також там. Я скоро до вас приїду. Обов'язково приїжджайте. Отже, питання. У 2022 році Центр внутрішньополітичних досліджень провів дискусію серед українських експертів в Національному інституті стратегічних досліджень. І один пункт обговорення стосувався припливу військових в українській політиці під час та після російського повномасштабного вторгнення. І на вашу думку, чи слід нам очікувати цей приплив? Та якщо так, то яку форму це набере? Можливо, це будуть якісь цивільні партії та військові політичні партії? Можливо, військові будуть більше залучені в існуючі політичні партії? Діана, дуже тобі дякую. Будете відповім, бо я вже старий дід, можу забути просто про питання. Писатися. Дивись, я страшенно не люблю не тільки сам процес політичний, але й само навіть слово політика. Це те, знаєш, як у Булгакова Морфій вбив в ньому прекрасного лікаря і зробив з нього чудового письменника. Так і в мене, це політика. Вбили мене, можливо, нормального військового, розумієш, і зробили мене зробили дипломатами. Тому я би не хотів би вдаватися в це, але я тобі хочу що сказати, Яна. Що усі ці експерти, от повір мені, в 22-му році ми можемо їх простити, бо вони не розуміли цього. А в 24-му році ми можемо сказати правду. Усі ці експерти, повір мені, це голодні політтехнологи, це голодні ділки, які намагаються запрыгнути в цей поїзд, щоб він його довіз на якусь нормальну посаду в Нафтогазі чи ще кудись і так далі. Це все люди, які вміють дурити український народ. Чому я сказав, що я не політик. Тому що ходить там, прибрехувати на когось, там лапшу вишити, що я не буду. Саме головне,
український народ, я щиро в це вірю, він змінився. От він просто змінився. Ну от уяви собі, ну, я зараз не хочу сказати цифру, які у нас втрати в цій війні, але ця війна отак от в кожну сім'ю зайшла. В кожну сім'ю зайшла. І якщо після цього оці сім'ї, які прийшли на війну, знову підуть по шляхі оцих експертів, почнуть слухати якихось балаболок, які за гроші олігархів будуть розказувати казки, що є у нас там політична партія, яка завтра зробить долар по рубль 80 доларів. А остання скаже, там, гречка по 80 буде, там, розумієш? Ну тоді ця країна не має майбутнього. Абсолютно. Я дуже лаюся із нинішніми політиками. Із нинішніми. Говорю, ви помиляєтесь. Якщо за вас обрав народ і відправив тоді владу, то давайте тут поверніться назад в народ і у процентному відношенні приведіть. Ваша партія там 26% набрала. Будь ласка, 260 тисяч нормальних людей до війська. Ви 12% взяли в Верховну Раду залізти. І питання, 120 тисяч військових приведіть до війська і так далі. Здобуйте перемогу над ворогом, а потім заявіть про свої права. Ну вони ж не роблять це. Вони сьогодні кричать про те, що нам потрібен інший цар. Ну давай так казати, правильно? Заносьте другого, хай другий хтось прийде, пообіцяє. І деякі з них приходять до мене, давай сходи пообіцяєш. Я кажу, ні, народ інший український. І я думаю, що українському треба ховати в голові горя, щоб не повторити свої минулі помилки. Коли голосували за партії проти головного, або голосували, тому що нема закону і так далі. Я думаю, що в ваших це руках, перш за все. Знову ж таки повертаємося до вас. І що ладно зараз. Якщо ви через 10 років будете знову слухати історію про чудове життя, ну, вибачте. Пане Валерій, дякую, пане Херсон. Мене звати Марко. Дуже активний хлопчина. Дякую. Класне ім'я, дівчата. Дякую. Але насправді в мене є дівчина, тому я колишній президент Українського товариства в університеті Кента і зараз президент католицького товариства. Я відкриваю для Британії Україну з католицької сторони. Я вам хочу задати пряме питання. Ось я під час розмови багато було сказано гарних слів, але я не почув певної такої раціональності щодо інституційної роботи. Ви сказали, що вам важливо, щоб українці будували горизонтальні зв'язки. І ми це побачили на прикладі колишнього посла Пристака, коли була заснована ініціатива Ukrainian Student Union, коли почалися програми обмінів і так далі, і так далі. Це все ще все рівно на дуже і дуже початкових етапах. Я як студент, я як українець, я як римокатолик, я хочу бачити прозорість, я хочу бачити чіткий процес, я хочу мати можливість сказати свою думку і розуміти, що думка буде вислухана, бо так побудовані західні демократії. Прозорість і інституційність – це те, куди ми повинні рухатися, щоб, як ви сказали, відповідь на питання цієї дівчини, щоб уникати олігархів, ми повинні мати сильні інститути, які можуть стримувати їх. Так чи інакше, українська традиція відноситься до континентальної Європи. Це нам важливо, тому моє питання до вас наступним чином. Які у вас ідеї, плани та напрацювання щодо побудови саме інституційної взаємодії в схемі студентство, посольство, держава? Це перше питання. І друге питання, які у вас ініціативи в побудові прозорих взаємостосунків між, знову ж таки, студентством, посольством і державою? Дякую. Дивіться, я щоб не розказувати казок, я тоді вже казати так, от, як я завжди це роблю, от є люди, які за мною там вже 30 років працюють. Я коли хочу щось зробити, в мене нема такого, що от, я вирішив, ось буде так. Я прийшов і розказав, ось у мене такі ідеї,
Ну, можливо, воно не подобається, але вибачайте, бо іншого варіанту немає. Тому я відповідаю до цього дуже просто. No problem, no problem. Давай зустрічатися. Давай зустрічатися. Ти тут більше знаходишся в мене, ти відчуваєш середовище, я відчуваю потребу, яка потрібна. І давай об'єднаємося. Ніяких проблем в цьому не бачимо. Окей? Окей. Питань немає вам і обов'язково сконтактуємо з вами. Супер, дякую. No problem. І наступну публікацію зробимо про те, що ми такі питання обговорили. І повір мені, що ну, Пане Валерій, але ви обіцяєте, що ми сконтактуємо? Будь ласка. Діана була більш скромніша. Слава Україні! Героям слава! Шановний Валерій Федорович, Дві візитки залишили, до речі. Валерій Федорович, насамперед хочу вам щиро подякувати за ваш меседж у розвиток нашої армії, за ваш патріотизм. Мене звати Марта, я представник біженців University of Essex і також я представник солідарної молоді в Британії. Можливо, ви зможете нам більше пояснити, чому наші західні партнери не дозволяють стріляти в Росії і якої саме ескалації вони бояться. Мені було це дуже цікаво і потрібно для подальшої едукації, і я думаю, що всім нам Окей. цікаво. Дякую дуже. Дивіться, дуже класне запитання, дуже класне. І мені трошечки на нього навіть неприємно відповідати, тому що я буду казати зараз про неприємні речі. Про абсолютно неприємні речі.